Ефір АТР триває. Інформаційна естафета приймає я, Альвіна Сідбулаєва. Найближчі 3 години про все, що стосується окупованого Криму та материкову України, говоритимо наживо. Тож робити АТР гучніше, нам є про що розповісти. Верховна Рада виходить із турборежиму і знов ділитиме гроші. Спікер розповів, коли ухвалять держбюджет. До парламенту викликали міністра оборони та очільника МЗС. Депутати питатимуть, на які поступки піде Україна для завершення війни. Рейтинг президента, голови ради та очільника уряду падає. Оприлюднено свіжу соціологію. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Наші гості Сергій Шахов, народний депутат позафракційний. Вітаю вас. Вітаю. І Богдан Черва, голова ОУН. Вітаю вас. Добрий вечір. І хочемо поговорити щодо Верховної Ради, яке що відбувається там. Зараз працює наша колега, кореспондент телеканалу АТР Мільяна Меді. Мільяна, вітаю вас. Розкажіть, що відбувається в Верховній Раді, що вже встигли прийняти наші народні обранці. Слово вам. Салам алейкум, Альвіна. Отже, про все я розкажу детальніше, тому що сьогодні за цілий день у Верховній Раді не прийняли жодного законопроекту. Але почну з того, як розпочався ранок. Ранок розпочався о 12:30, тому що перед цим була погоджувальна рада. І на ранковому пленарному засіданні першочерговою темою, звісно, було те, що вчора минув День захисника України. Дмитро Разумков, спікер парламенту, привітав захисників і захисниць, а потім сказав, що треба буде усім, кожному з нас робити усе, аби все ж таки відновлена була територіальна цілісність України. І також нагадав про перемогу збірної України у футбольному матчі з Португалією. Нагадаю, рахунок був 2-1 на користь України. У пам'ять загиблих у війні сьогодні вшанували хвилиною мовчання. Після вступних слів голови ЦВК, які нові члени, точніше ЦВК, яких не було на минулому засіданні, склали присягу, і лише після цього нарешті депутати перейшли до законотворчості. Сьогодні на порядку денному було 8 законопроєктів. І перший стосується судової реформи, а точніше зменшення кількості суддів у Верховному суді з 200 до 100. І от на ранковому засіданні так і не змогли дістатися згоди народні депутати, адже у законопроекті 330 правок. І усі їх почергово розглядали. Ранкове засідання закінчилося тим, що так і не змогли прийняти цей законопроект. Цей же законопроект розглядали ще й ввечері, але за 2 години так і не змогли дістатися згоди і дійшли лише до половини правок. Тобто продовжувати засідання ніхто не став. В опозиційній платформі «За життя» сказали, що таким чином влада хоче узурпувати суддівські органи. І, власне, все на цьому депутати і розійшлися. Тобто 7 законопроєктів, які ще були у порядку денному, зокрема й позбавлення грошових надходжень депутатам, які прогулюються Верховну Раду та засідання комітетів, ці законопроекти не розглянули, і о 18:00 всі розійшлися. На цьому все, колего. Дякую вам. Мільяна Меді була з нами на зв'язку. Ось ми почули, що відбувалося сьогодні в Верховній Раді. А що сталося з турборежимом, на ваш погляд? Чого вони не приймають рішення до ночі, як це було, наприклад, на початку, коли вони прийшли працювати в Верховну Раду? Стріга гріх. Знаєте, те, що я побачив від нової монобільшості, що тільки потрібна влада та політика. Сьогодні люди кинуті на призволяще. Ніхто не говорить про інфраструктуру, ніхто не говорить про переселенців, ніхто сьогодні не говорить про шахтарів, про яких 3 роки постійно з трибуни кричав до попередників, як кажуть сьогодні, вже до сьогоднішньої влади, монобільшості. А що сталося з їх роботи, на ваш погляд? Я ще раз хочу зазначити, що їх цікавить, або їх лідерів цікавить тільки політика та просилення свого режиму. Всі закони, які були прийняті в першому тижні, я проголосував. І за уряд, хоча треба було голосувати окремо за кожного міністра. Коли міністр оборони запізнюється на півгодини, коли в залі є президент, іноземні партнери, 450 депутатів
які були присутніми, чекали півгодини людиною, яку ми могли доказати. Так працюють зараз у нас в парламенті. Пане Богдане, а як ви гадаєте, що сталося з турборежимом партії влади? Ну, мені здається, що турборежим починає себе вичерпувати. От тут депутат говорив, як він бачить ситуацію зсередини, а от я хотів би сказати, як ситуація збоку виглядає. А збоку виглядає ситуація таким чином, що був турборежим. Цей турборежим ставив собі за мету моментально повирішувати, на думку «Слуги народів», якісь актуальні питання. Ну, скажімо, в економічній сфері наповнити бюджет. Як наповнити бюджет? Ухвалити закон про приватизацію і приватизувати все. Ось зараз з нами на зв'язку депутат від «Слуга народу» Павло Фроло. Вітаємо вас, пан Павло. Добрий вечір. Добрий вечір. Що сталося з турборежимом? Чого сьогодні жодне рішення так не було прийнято депутатами? Сьогодні розглядався важливий законопроект про реформу судової системи, про повернення довіри до судів, про захист громадян у судах. І пройшли ми сьогодні трошки більше половини поправок. Кожну поправку представники так званої опозиції, вони наполягали на її врахування. І тим зрозуміло. Самим... Павло, скажи, будь ласка, то були... Голосування. Так, були випадки, коли ви працювали до ночі і приймали ці рішення як конвеєр, а сьогодні ми бачимо ті тільки поправки. Що сталося з депутатами від «Слуги народу»? Нічого не сталося. Втомилися, мабуть. Працює. Да, ми сьогодні не проголосували на ранковому засіданні продовження роботи до вичерпання питань, тому що важливий цей проєкт, і по ньому йдемо. Завтра буде продовжена робота над поправками по цьому проєкту. На жаль, кожну поправку майже депутати беруть мікрофон, обговорюють, і тим самим немає результату. Тобто закон до цього часу не прийнятий, і ще нам практично, мабуть, що більше ніж півдня при такому темпі треба витратити завтра. Пан Павло, ще одне питання. Сьогодні мали розглянути законопроєкт щодо депутатів, які будуть прогулювати покарання. Так, які покарання будуть в майбутньому щодо народних депутатів, які не прийдуть на роботу? Да, це наступний законопроект стоїть після судової реформи. Значить, якщо депутат не буде прогулювати більше половини засідань комітетів, або буде під час пленарних засідань він буде не працювати, не голосувати по конкретним питанням. Якщо цих голосувань буде, які він не взяв участь у голосуванні, більше 30%, то він втратить право на заробітну плату і втратить право на так звані депутатські, тобто втратить право на фінансове забезпечення. Дякуємо вам. Павло Фролов був з нами на зв'язку, народний депутат від «Слуги народу». Пан Сергій, ви сьогодні були на Верховній Раді? Не прогулювали? Не прогулювали. А як взагалі ставитися до змін щодо законопроєкту про тих, хто буде прогулювати? Які мають внести покарання народні депутати, якщо не прийдуть на роботу? Депутат повинен ходити на роботу, ходити в комітети, повинен звітувати так, виборцям. Повинна, але якщо це дійсно нормальний законопроект, нормальні зміни до регламенту, не бачу в цьому ніякої проблеми. Я бачу проблему в іншому. В тому, що сьогодні ми розглядали втретє вже суддівську реформу. От кожна влада, яка приходить, вона вносить зміни до судів, звільнює, призвільнює, щось ще в нас вже стільки цих органів. І антикорупційний суд є, ДБР є, антикорупційна прокуратура є. Ніхто не працює. Треба не будувати зверху ще, знаєте, щоб дах провалився. А треба, щоб запрацювали всі ці органи. І треба просто політична воля, якої чекають кожен силовий орган сьогодні. Питання в наступному. Я хотів би сьогодні побачити, як тієї минулої середи внесення до змін до бюджету 2019 року до мільярду гривень шахтарям, які не отримали півроку. Бюджет ми поговоримо обов'язково. Там же в п'ятницю так будете розглядати питання щодо бюджету, і там будуть... Я не побачив просто на погоджувальній раді цього питання.
І це вони мають не в п'ятницю мають. Порядок денний вже розписаний. Добре. І внесення змін може бути з голосу. І монобільшості вистачає практично в парламенті. Але знову таки політична воля. Захотіли заблокувати парламент, заблокували. Захотіли шалені темпи, зробили шалені темпи. Що захотіли, те і зробили. Потрібно працювати за законом, за регламентом. Подивимося, як закон... інші депутати так. працюють. Ось співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко закликала владу дослухатися до голосу протестуючих на акції «Ні капітуляції». Це вона озвучила на засіданні Погоджувальної ради. Давайте послухаємо. Цей день в багатьох містах України прийшли мирні акції протесту і народилася навіть така нова патріотична кричалка «Слава нації, ні капітуляції», яка показала червоні лінії не тільки для всіх інституцій влади в Україні, а й для наших закордонних партнерів щодо того, що Україна залишається відданою політико-дипломатичному шляху врегулювання війни на Донбасі, російської агресії на Донбасі, Мінським угодам, але це не має нічого спільного з капітуляцією. І Україна надто дорого платить за нашу незалежність, за відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Тому на першому плані завжди для України буде стояти питання безпеки. І протести по всій країні вказують владі на її легковажність у питанні деокупації. Про це на Погоджувальній раді заявив голова фракції «Голос» Сергій Рахманін. І останні соціологічні опитування, і акції, які пройшли в різних містах України, я думаю, що вони, в принципі, дещо охолодили легковажність тих, хто думав, що розв'язання такої складної, чутливої, важливої теми, як деокупація, реінтеграція тимчасово окупованих територій, це дуже проста і легка тема. Це дуже складна, дуже важлива, і мені би дуже хотілося, і всі колеги це, власне, підтримують, щоб парламент грав не останню роль у цьому процесі. Ось ми почули Ірину Геращенко і Геращенка і Рахманіна. Як гадаєте, як влада буде докуповувати територію? Перш за все, я неодноразово про це говорив, що треба щось побудувати в мирній Україні. Зробити реформи в мирній Україні, але для людей, не для політиків, не для чиновників, набиваючи кишені грошима, як вони хочуть. Сьогодні ми дивимося на те, що заявляють про продаж землі, про продаж стратегічних підприємств, коли треба це розвивати і давати на гора економічний потяг саме є Донбас. На Донбасі треба заводити інвестиції. Інвестиції як можна завести? Тільки з державних гарантій. Гарантії повинен дати Кабмін. Як зупинити МВФ сьогодні борги? Треба звернутися щодо, і замовити ці борги. Да, щодо акцій, які відбуваються по всій Україні, пане Богдан, скажіть, будь ласка, наскільки вони продуктивні і наскільки вони принесуть результат? Чи, може, ви вже бачите результати? Я брав участь у цих акціях. Справді, вчора був такий знаменний день. Десятки тисяч людей вийшли. Було багато більше, так? Так. Чим... Десятки тисяч людей вийшли на марш, присвячений Українській повстанській армії з нагоди свята Покрови. Потім, в другій половині дня, відбулася велика маніфестація на Майдані Незалежності. І мене в цій ситуації вражає неадекватна оцінка з боку влади цих всіх подій. Тобто, спочатку починають говорити, що там були проплачені активісти, хоча насправді не важко було побачити, що люди виходили на Майдан, тому що їх боліла душа за Україну. Вони бачили, бачать і відчувають, що влада починає вчиняти кроки, які можуть призвести до втрати територіальної цілісності і суверенітету держави. Влада не змогла знайти відповідні комунікації і розказати людям доступно, що вона хоче робити, і відповідно отримала реакцію. Це є перший момент. І другий момент. Вже зараз стає очевидним, що питання надання так званого особливого статусу Донбасу, реалізація формули Штайнмайєра, це не є вже проблема влади, це вже є проблема суспільства. І без врахування позиції суспільства, зокрема тих людей, які виходили на Майдани, влада нічого не зможе зробити. Вона справді може скористатися тим, що є монобільшість. Що таке монобільшість? Це, мовляв, ми Бога за бороду тримаємо. Так? Але вчорашні події показали, що Бога за бороду ніхто не може тримати, і що з людьми треба рахуватися. Бо якщо не буде врахована думка людей... Давайте ми продовжимо цю тему. Ось Київський міжнародний інститут соціологічних соціології провів опитування, як ставляться українці до цих акцій.
Акції протесту 1 та 2 жовтня проти плану президента по завершенню конфлікту на сході країни, згідно опитуванню КМІС, підтримують 26%, не підтримують 41% опитуваних. Мало розуміються у вимогах мітингарів 22%. 10% опитуваних взагалі нічого не чули про протести. Це опитування було зроблено за результатом 2 тижні тому. Пан Сергій, як вважаєте, чому такі цифри, на ваш погляд? Що сталося з людьми, які деякі з них взагалі не знають, що відбувається в Україні? Хто не знає за своїми турботами, за своїми проблемами, хто не дивиться телевізор вже набридло, хто не заходить. Але ми маємо такі цифри. Чому і на ваш погляд? Тому що в державі 5 років йде війна, тому що люди. Сьогодні є загиблі, є постраждалі, є постраждалі сім'ї, є діти, які залишилися сиротами взагалі, є 1 700 000 переселенців, які переїхали в країну і сьогодні втратили робочі місця. Робочі втратили, я не кажу, домівку там був, сьогодні говорять про те, щоб хоча б наїстися, виїжджають за кордон. Хтось поїхав в Польщу вчити польську мову, хтось поїхав в Росію, в Пітер, у Москву гастарбайтерами, лишивши своїх дітей на бабусів та дідусів, як я колись залишився, мої батьки виїжджали також, коли залишилися без роботи. Тому такі цифри сьогодні показують. Я вважаю, що це небезпека для нашої держави і треба запитувати у народу, у українців, які давали можливість і давали кредит довіри монобільшості використовувати права людей саме через парламент. Але вони не давали можливості сьогодні змінювати статті в Конституції 13, 14, там про продаж землі. Там чітко написано великими літерами: земля належить українському народу. Про війну, те, що стосовно Донбаса та Криму. Сьогодні на окупованих територіях також люди налякані, що буде відбуватися в великій країні. Україна – це не Росія. Україна – це не Європа. Україна – це Україна. І потрібно питання вирішувати у народа, який давав сьогодні можливість монокоаліції приймати рішення більшістю в парламенті. А пан Богдан, ви бачили ці цифри щойно? Цифри насправді дуже тривожні. Ви дивіться, насправді відсоток людей, яких ці події не цікавлять, дуже малий. Найвища цифра – це 41 не підтримують, але не підтримують не означає засуджують. І 25% підтримують. Тобто 25% – це ті люди, які вийшли або не вийшли, але серцем і душею були на Майдані. Це дуже великий відсоток. Тобто сьогодні суспільство зайшло в так звану турбулентність, і з тої турбулентності треба виходити. І вивести із суспільства із турбулентності може тільки влада. Влада повинна ухвалювати адекватні закони, які будуть підтримувані суспільством, давайте, не будуть розколювати, так, а будуть об'єднувати тільки, націю. Трошки поговоримо щодо Криму. Ось Меджліс висловив протест у зв'язку з візитом Наталії Поклонської та Руслана Бальбека в складі російської делегації на зустріч з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба нашкодити високому рівню довірчих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації Росії, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної Думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій Росією української території, інформаційну завісу, нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. І ми вже чуємо лідера кримськотатарського народу Мустафа Джемілів. Селям алейкум, Мустафага. Алейкум селям. Мустафага, відбулася зустріч Ердогана, який завжди каже, що підтримує територіальну цілісність України, кримських татар. А ось ми бачимо, що він зустрівся з колаборантами, з Бальбеком і Поклонською. Як ви ставитеся до цього? Чому саме так сталося і що сталося з Ердоганом? Ну, по-перше, ніякої зустрічі там не було, а була конференція по тероризму, яка там були делегації Афганістану, Росії, Пакистану і Китаю. Це було в Стамбулі, і Ердогана просто пригласили на ужин, де він там провів зустріч. А потім, після привички, він там по столам прошувся і здоровся з усіми гостями. Я думаю, что он даже представление, кто такие Бальбек или там Поклонская. Просто такое, они там шустро сфотографировались и
ввели вот такой вот телевизионный пиар. Я на эту тему разговаривал и с послом Турреччины здесь, в Киеве, и с нашим послом в Анкаре. А он, в свою очередь, Андрей Сидыга был там в Лиге. Они ему это разъяснили, сказали, что, во-первых, эти списки не проходили через МИД, не проходили через администрацию президента, и другая сторона не знает, кто был в составе. Это была конференция, организованная парламентом в Турции, в Великом национальном собрании. А они, это просто их оплошность, видимо, они не проверяли эти списки, кто они, какие в этих списках. И так пошло, что вот они, незаконно избранные депутаты Госдумы, попали в Турцию. Вообще, однажды этого Бальбека выверяли в Турции, когда он приезжал в составе русской делегации на конференцию правящей партии. И четко сказали, что он не может присутствовать на конференции, потому что Турция не признает законные выборы, которые произошли на территории оккупированной Украины. А в этот раз вот ему как-то удалось как-то это охлять. Поэтому можно это расценить как недоразумение и как оплошность некоторых чиновников из парламента Турции. Чорсагун з Мустафа Гай, лідер кримсько татарського народу, народний депутат, з нами був на зв'язку. Ось Мустафа Гай сказав, що це сподівається, що це не було не таке недорозуміння. А як ви ставитеся? Тому що російські ЗМІ, звичайно, швидко це опублікували, написали про таку зустріч, яка відбулася вже. Кремль взагалі працює не на користь України, і в них працює все ж таки пропагандистська машина, яку, на жаль, не побудувала Україна заради миру в Україні. А знову-таки на користь свою, яка сьогодні є. Вам є це, стосовно... я думаю, до речі, що Туреччина не змінила свої позиції щодо України, щодо Криму, але в даному випадку ми маємо таку хитру, підступну поведінку Москви. Тобто, якщо не можна через двері зайти, вони будуть через вікно. Моя, що... Тобто, ну, росіяни просто діють підступно, хитро, і кажу, незаконно, і в даній ситуації вони скомпрометували Туреччину, вони пробують скомпрометувати Україну в такий спосіб, але це нічого не змінює. Тобто, позиція Туреччини залишається незмінною, і я думаю, що більше таких помилок не буде. Сподіваємося на це, і поговоримо щодо бюджету. Ось проєкт бюджету на 2020 рік не відповідає передвиборчим обіцянкам влади. Так оцінив кошторис народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Давайте його послухаємо. Оцінюю його як дуже слабкий, як такий, який не відповідає передвиборчим обіцянкам «Слуги народу» і Зеленського. Жодного підвищення реального зарплат освітян, жодної підтримки селу. Взагалі, мені здається, що це перший раз за багато-багато років немає жодної програми щодо підтримки села. Натомість є про збільшення на Офіс Президента, на каральні органи. Ну, ось ці пріоритети, які ми бачимо, які подав уряд Гончарука. А ось голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко називає пропонований проєкт бюджету неприпустимим. Бюджет, який внесений, неприпустимий, тому що він зберігає всі параметри бідності і приниження української нації, включаючи і тарифи, і скорочення субсидій, і прибрання залишків соціальних видатків, і збереження нижче мінімального прожиткового рівня пенсії заробітних плат. Ось ми бачимо і від Європейської солідарності, і від Батьківщини, вони всі незадоволені. Що сталося, чому так? Це ж опозиція. По суті, Батьківщина опозиція? Ну, по суті, Маркарова залишилася на своєму місці. По-друге. А що сталося з Батьківщиною? Вони ж підтримували «Слугу народу». Ну, я ж не знаю, що вони там не поділили. Може, не дали їм місця в Кабміні? Правильно? Може, не змогли портфелі, як завжди, поділити? Ми пам'ятаємо, коли було 303... А як вам бюджет, ось народного депутата?
Ви бачили ці законопроекти? Я вніс правки і вважаю, що я сам депутат від Луганщини, команда наша пройшла від Луганщини, тому ми носили правки саме по Луганщині. Це і для шахтарів, і для обладнання в шахти, які сьогодні затоплюються, екологічна катастрофа може статися. Очисні споруди, які не ремонтувалися 40 років, я не буду говорити 5 років, на когось там звалювати. Ніхто не звертав на це увагу, але 14 дітей чомусь отруїлися в місті Рубіжному, і ніхто не сказав, звідки, від чого і як. З крані лється брудна вода, вибачте, будь ласка. Я кажу, постійно буду говорити про інфраструктуру, тому що у людей це болить. І якщо б нова влада, монокоаліція почала робити, а їх обирали для того, щоб вони робили для людей, а не для політики, то було б краще. Цей бюджет сирий, ми подивимося, які правки вони внесуть, які не внесуть. Ми побачимо збільшення субсидій чи зменшення, як при той владі. 16 мільярдів скинули, потім 5 мільярдів скинули, зараз ще 8 мільярдів скинули для субсидіантів, а субсидіантів, як було, так і залишається. Чи підвищення пенсії є, чи немає? Чи підвищення заробітної плати є, чи немає? Я кажу одразу, немає. Віце, в цьому бюджеті є дві дуже небезпечні тенденції. Перша тенденція, що хочуть забезпечити дохідну частину бюджету завдяки приватизації і продажу землі. І друга негативна тенденція, в цьому бюджеті не відображені реальні економічні реформи, які би планував здійснити уряд. От, мовляв, нам треба здійснити уряд, здійснити такі-то реформи, і вони дадуть дохід до бюджету. Якщо вся питання бюджету вирішується лише шляхом продажу української землі і великої приватизації... Ми продовжимо, зараз у нас зв'язку. А по землі 3,8% всього... як всього, це велике надходження до 12,5 мільярди доларів. Зараз нас вже чує народний депутат від фракції «Голос» Володимир Цабаль. Вітаємо вас, пан Володимир. Доброго дня. Доброго вечора. Ви вже, мабуть, бачили, що законопроектом про бюджет, що ми побачимо, яке рішення буде в п'ятницю? Що це буде за бюджет? Перше таке, я як представник бюджетного комітету, і можна сказати, трохи більш детально ознайомлений з тим, що буде в п'ятницю виносити. Хочу сказати, що перше, чого нам варто очікувати, це незначні зміни як в дохідній, так і в видатковій частині бюджету в сторону збільшення. Тобто можна очікувати, що дещо незначне збільшення буде як доходів, так і видатків. Якихось кардинальних змін по покращенню соціальних стандартів, по збільшенню соціальних виплат очікувати до першого читання, я думаю, не слід. Або очікувати, що ця програма уряду, яка була представлена урядом Гончарука, буде відображена в проєкті бюджетних висновків, які будуть голосувати в п'ятницю, також цього не буде. Це нам, я думаю, що цього нам потрібно буде чекати тільки до кінця листопада, до середини листопада, коли бюджет буде голосуватись в другому читанні, після того, як ми, парламентарі, вернемо на доопрацювання після голосування в п'ятницю в кабінет міністрів. З якихось таких, напевно, я б сказав, позитивних речей, напевно, слід очікувати, що по деяким напрямкам роботи, по деяким негативним коментарям, які звучали як і від нашої партії, так і від інших фракцій, ті речі будуть враховані. Наприклад, була велика проблема з тим, що фінансування оборонного сектору не було відображено в тому проєкті, який подаватка була, я хочу нагадати глядачам, що була заложена одна сума на 28 мільярдів на РНБО, яка не була ніяк розподілена. Тобто це означало, що ніхто не знає, куди підуть на збільшення яких ефективностей ці додаткові видатки в оборону. Дякуємо,
Дякую. Володимир Цабель, народний депутат від фракції «Голос», був з нами на зв'язку. Пане Богдане, ви хотіли до кінця сказати щодо бюджету. Так? Тобто не можна реформувати дохідну частину бюджету лише шляхом проведення так званих реформ, тобто продажу землі і великої приватизації. Якщо йти таким шляхом, то насправді це означає на практиці, що не здійснюються ніякі реальні реформи, тобто змістовної частини в бюджеті я поки що не бачу. А йде так, а уряд пробує йти найпростішим шляхом. От є земля, яку можна забрати в українців, віддати на вільний ринок, сюди прийдуть іноземці, куплять цю землю, і ми оці кошти спрямуємо в дохідну частину бюджету. Або підемо шляхом великої приватизації. Мені здається, вже є закон, де відмінено оцей перелік приватизації. Обов'язково. І якщо таким шляхом, то це теж тупиковий шлях. Хочу розчарувати або здивувати. За землю всього-навсього отримує бюджет 12,5 мільярдів доларів. Це багато. І це небагато. 78 мільярдів доларів зовнішнього боргу, але подивіться на те, що не прийдуть іноземці купувати. Куплять наші, українські олігархи за копійки, а потім будуть спекулювати. Те, що стосовно державних підприємств стратегічних, їх, як в 90-му році, пам'ятаємо приватизацію, скуповують, виріжуть на металобрухт, і забудуть, що це таке було. Давайте згадаємо щодо рейтингів. Ось КМІС провів опитування, як ставляться до політиків українці. Давайте дивитися на результати. Згідно дослідження Київського міжнародного інституту соціології, позитивне ставлення до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова скоротилось на 6% – з 33 до 27. До прем'єр-міністра Олексія Гончарука позитивно ставитися стало на 7% менше. Його показники впали з 17 до 10%. Рейтинг позитивного ставлення до президента Зеленського також скоротився – з 73 до 66%. Таким чином, 7% респондентів перестали позитивно ставитись до очільника держави. Ми бачимо рейтинг, 6-7% впав рейтинг. Як гадаєте, що сталося за ці декілька місяців з нашими депутатами? Люди не побачили змін. Головне, в двох словах, люди не побачили змін. Перше – це тарифи. Одним кроком можна було зробити в бік людей – зменшення тарифів саме через Роттердам Плюс, це зменшення ціни на електроенергію, це хоча б в Луганському, Донецькому напрямку, там по приватизації, пройтися по аудиту приватизованих вже там Луганське енергетичне об'єднання, яке пограбувало Україну в мільярди гривень, а саме українців. Сьогодні зовнішнє освітлення, я за це неодноразово також говорив, коштує 2,62, а 90 копійок ми сплачуємо до 100 кВт. І багато-багато чого сьогодні можна було б зменшити в ціні для споживача. Цього не зроблено. Це практично ставлення до Кабміну. Пане Богдане, як ви гадаєте, чому такі цифри? Насправді рейтинги високі. Тобто ми бачимо пониження рейтингу, але і прем'єр, і голова. А 6-7% – це багато чого? Але знаєте, коли президент має 60% рейтингу, жоден президент в українській державі з часу відновлення і незалежно такого рейтингу не мав. Але є тенденція, і тенденція на пониження. Це означає для мене тільки одне – ейфорія минає. Тобто ейфорія минає, і люди починають жити реальним життям. А реальне життя відрізняється від того, що обіцялося українцям на виборах. Дякуємо вам. Сергій Шахов, народний депутат позафракційний, був з нами. І Богдан Червак, голова ОУН. Дякую. І далі ефір телеканалу АТР продовжує випуск «Заман». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете передивлятися на нашому YouTube-каналі АТР. Там, до речі, ми запустили онлайн-трансляцію, тому підписуйтесь на оновлення. Вже за 20 хвилин повернуся до цієї студії. Дякую, що довіряєте. Сьогодні у Prime